Тарифи на газ та електроенергію зростають. З нового року українці вийшли з протестами на так звані тарифні майдани. Від учора уряд все ж знизив ціну на газ для населення на 30%. Держава також пропонує скористатися субсидією, яка з жовтня минулого року монетизована. 220 тисяч сімей на Житомирщині скористалися субсидією. Це майже мільярд гривень, більше мільярда гривень. Також деякі категорії населення мають пільги на комірне. Це учасники АТО, ООС. Це чорнобильці, причому ці знижки складають від 50 до 100%. Понад 380 тисяч жителів нашої області мають такі відповідні пільги. Маючи відповідні пільги на електрику, багато людей після подорожчання газу і децентралізації опалення вклали кошти в системи електроопалення. Підвищення цін застало їх у розпал опалювального сезону. Тобто перейти на інший вид палива швидко не вийде. А тим часом рахунок за електрику здорожчав в рази. Думаю, що це питання також буде розглядатися на урядовому рівні. І також необхідно привести у відповідність до тих реалій нашого часу, які ми маємо на сьогоднішній день. На даний момент питання поки в такому не вирішеному, але я ще раз повторюся, впевнений, що питання буде вирішено. Вартість електроенергії для населення сьогодні – 1 гривня 68 копійок, натомість державні атомні станції продають її за 40-60 копійок за кіловат. Голова облдержадміністрації доповідає, питання піднімали на президії обласної ради, обговорювали під час протестів. Віталій Бунечко вбачає у цьому можливі порушення розрахунків тарифу. Це питання постійно підіймається, і я також впевнений, що оператори ринку – збільшуючи цю ціну, хочу відмітити, що коли була зустріч засідання президії, це питання підіймалося, коли була зустріч з учасниками протестних акцій, також це питання підіймалося по зростанню ціни електроенергії від атомної станції, як ви слушно замітили, які є державною власністю. Можливо, там існують і порушення при встановленні відповідних тарифів. Сам Віталій Бунечко хоч і має статус учасника АТО ООС, пільгами не користується. Будучи учасником АТО ООС, не користуюсь пільгами, сплачую в повному обсязі. Поки працюю, вважаю, що можу собі дозволити платити в повному обсязі. Домогосподарства, які раніше не користувалися субсидіями, але зростання витрат на комуналку відтепер для них не по кишені, можуть звернутися за оформленням субсидій. Я закликаю всіх, це механізм досить нескладний. І ще раз повторюю, що дуже багато жителів Житомирщини скористалися такими можливостями і закликаю всіх, знову ж таки, звертатися до соціальних служб. В області наголошують, управління праці та соціального захисту населення працюватимуть у звичному режимі. На оформлення субсидій реорганізація райдержадміністрацій не впливатиме. Валентина Дорож, Данило Маменчук, телеканал СК1.